Розпустити Верховну Раду і обрати депутатів за новими правилами. Цього від президента вимагають активісти громадських організацій. Вранці під адміністрацією президента влаштували флешмоб. Принесли з собою мішки, на яких начепили картинки котів. Мовляв, виборець фактично обирає народних депутатів на осліп. Тож активісти просять Петра Порошенка публічно підтримати один із чотирьох законопроєктів про вибори, які передбачають пропорційну систему і відкриті списки.